привіт! На зв'язку Інститут аерокосмічних технологій. Мене звати Алла, та сьогодні я розповім вам про наш інститут. Хто такий інженер напряму аероспейс? Що вивчають студенти нашого інституту? Та які перспективи чекають на вас в майбутньому? ІАЦ здійснює підготовку фахівців за двома спеціальностями. 134-та – авіаційна та ракетокосмічна техніка, аеродинамічні розрахунки, розробка та проектування систем і механізмів авіаційної та ракетокосмічної техніки. Вона включає в себе дві освітніх програми – літаки і вертольоти та інженерія авіаційної та ракетокосмічних систем. 173-я. Авіоніка, авіаційна електроніка, навігаційні прилади та системи керування усього, що рухається, плаває та літає. Освітня програма, системи керування літальними апаратами та комплексами. В нашому інституті впроваджена дуальна освіта разом з компанією-партнером Firefly Aerospace Україна. Це надзвичайний проект, адже здобувачі освіти прямо на своєму робочому місці отримують практичні знання та навички. Завдяки співпраці з Firefly створена ця лабораторія аерокосмічного інженірингу. Саме тут майбутні інженери Aerospace займаються розробкою, прототипуванням та розрахунками ракетокосмічної техніки. На ІАЦІ функціонує молодіжний центр аерокосмічної інженерії, де кожен може реалізувати свій потенціал у проєктуванні, конструюванні та розробці авіаційної техніки. Спільно з компанією Аеропракт започатковано проєкт одномісного спортивного студентського літака «Діома», де ми, студенти, на практиці можемо вивчити особливості конструювання, проєктування, побудови реального літака. Деякі студенти ІАТУ є членами Євроавіа. Євроавіа – це міжнародна асоціація, яка об'єднує студентів аерокосмічного напрямку, і вона займається просуванням інтересів та проєктів студентів на міжнародному рівні, а також сприяє міжнародній співпраці завдяки зустрічам, на яких студенти обмінюються досвідом та знаннями. Для усіх охочих у нас функціонують гуртки дрон-рейсингу, розробки дронів, розробки авіаційної та космічної техніки. Наші випускники працюють та проходять практику на таких підприємствах, як Firefly Україна, Антонов, КБ Луч, Байрактар, Аеропракт, завод «Арсенал» і інші фірми, що займаються розробкою авіаційної та космічної техніки. Вітаю! Мене звати Ігор Лучко. Ще з дитинства я мріяв будувати та пілотувати літаки. І тому я вступив навчатися до Київської політехніки на авіаційний факультет, де здобув знання, необхідні для того, щоб зараз працювати на фірмі «Аеропракт», яка займається виробництвом надлегких літаків. Тому фактично мрію втілив у життя. Відгонта!